Головною новиною планетарного масштабу, скажімо так, це питання замаху на кандидата в президенти, колишнього президента Дональда Трампа, як би не було. Це новина, яка стосується всього глобального світу. І хотів би, звичайно, декілька тез з цього приводу з тобою обговорити. Ну, а після цієї головної новини, з якої ми почнемо, перейдемо, звичайно, повернемося до наших баранів і не тільки. Добренько. Тому, замах на президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, ну, екс-президента і нинішнього кандидата, одного з фаворитів цих перегонів, ну, тут вже констатувати факт можна, що, в принципі, на фінішній прямій, я так думаю, залишиться Байден і Трамп. Я не думаю, що будуть якісь зміни, хоча, в принципі, все може бути. Ще час є і для демократів, і для республіканців, я думаю, ну, але тим не менше. Замах на вбивство, як би там не було. Я би хотів би почути твою точку зору. Так, бачу, Дмитро пропадає десь зв'язок. Зараз, секундочку. Оп, відновився зв'язок. Все, друже, так. Я так зрозумів, тобі дзвонять, телефонують. Таке буває. Отже, замах на Дональда Трампа. Твої думки з цього приводу, наскільки це може відбитися на Україні, на нашій історії і взагалі, що ти думаєш з цього приводу? Ну, знаєш, часто ставлять питання, які книги в вашому житті максимально вплинули там на вашу свідомість. Мені пощастило 45 років тому, я ще тоді навчався в 9 класі, я вже не пам'ятаю, чи це батько з-за кордону привіз, чи хтось із його друзів, журналістів. Катовська книжка «Історія американських президентів». Вона була російською мовою, якесь видавництво на Заході її видало. І я на одному диханні її прочитав. І мене, ну, це, можливо, один з тих, значить, камінчиків, які там допомогли мені стати, з часом стати не стільки там російським, радянським пропагандистом, скільки там дисидентом. Тому що настільки це виглядало не схожим на радянський політичний ландшафт, на радянські вибори. Так от, що мене вразило якраз в цій книзі, те, як відбувалися ті чи інші замахи на американських президентів, на подальший розвиток американської історії. Ми знаємо, що Лінкольна вбили під час перегляду театральної вистави. Наймолодшим президентом в історії Сполучених Штатів став Теодор Рузвельт в 1901 році, після того, як вбили його президента Маккінлі. Він був віце-президентом, і потім вже коли обирався на виборах 2008 року, в нього стріляли, і його замах невдалий не перешкоджав його не тільки перед виборчим перегоном, але навіть його виступу. Він продовжував виступати після того, як куля вразила його там в груди. Але цікаво, що цей факт замаху не допоміг йому перемогти, і саме Вудро Вільсон став тоді переможцем на тому етапі. Ну і відповідно замахи на американського президента Джона Кеннеді, який був другим наймолодшим президентом після Теодора Рузвельта, в 42 роки він був обраний, чи в 43 роки обраний його брат Роберт Кеннеді, якого вбили під час передвиборчої кампанії, коли він був кандидатом, знову ж таки, від демократичної партії, а до того був, якщо я не помиляюсь, генеральним прокурором Сполучених Штатів. Ну, на моїх очах якраз колись розвернулася ця драма з вбивством Іцхака Рабіна. Я мав честь супроводжувати його буквально за 2-3 тижні до його вбивства. Під час його останнього закордонного візиту він якраз був до України. І я пам'ятаю, там мені довелось декілька годин поспіль спілкуватися з ним, ну, бути перекладачем між ним та Євгеном Марчуком, тодішнім прем'єр-міністром. Ми там 5 годин плавали, це була в жовтень 95-го року, і такі краєвничі мальовничі краєвиди Печерських гір, і там багато було таких цікавих ремінісценцій, розповідей, спогадів Іцхака Рабіна. І він, ну, так шкодував, що він ці роки свого перебування там в політиці, він не мав можливості, як мало мав можливості ось так от провести в такій затишній компанії з друзями, і буквально жалівся, що в нього немає часу для нормального життя. Ну і зрештою постріл Ігаля Аміра, цього екстреміста ізраїльського, який на площі Кікар Мельке Ізраїль, яку потім перейменували на честь Рабіна, буквально там в декілька стах метрів від того місця, де я жив тоді в Тель-Авіві, і
воно не тільки переривало життя як на мене, найпопулярнішого ізраїльського політика, головне, найефективнішого ізраїльського політика, зусиллями якого був нарешті покладений край цьому кривавому протистоянню з арабськими країнами, зокрема, вкладений мирний договір з палестинцями, створена палестинська автономія, потім з Йорданією мирний договір, якраз мені випала честь бути присутнім під час цих історичних подій, потім він з Шимоном Пересом виклав свій той амбітний план врегулювання, який передбачав вирішення найболючішої проблеми тої самої сектора Гази, будівництво за гроші Ізраїлю і великих там міжнародних спонсорів, зокрема Біла Гейтса, величезного технологічного парку, який би вирішив питання безробіття. Тобто не тільки припинилася кар'єра найефективнішого, найвідомішого ізраїльського політика, але, на жаль, призупинився після цього мирний процес, і ми бачимо, до чого сьогодні це призвело, тому що переміг тоді вже на виборах після смерті Рабіна, відбулись за півроку вибори, і переміг тоді перший раз Нетаньягу. І сьогодні вже він є таким рекордсменом ізраїльської політики, і саме його така безвідповідальна, як вважають ізраїльські оглядачі, зосередженість на проблемах там власної свободи і власної безпеки, вона позбавила Ізраїль надійного захисту, і відбувся напад Хамасу на ізраїльській території. Так от, повертаючись до цієї книги, мене так настільки вразив той контраст між тим політичним життям, яке вирували там в Америці, але воно, крім таких найвідоміших ознак демократії і таких вільних електоральних перегонів, воно також, як ми бачимо, завжди ускладнюється тим фактом, що на руках у американців рекордна кількість стрілкової зброї. Якщо там на 380 мільйонів населення 250 мільйонів одиниць стрілкової зброї, то як по Чехову, якщо це рушниця з'явилася на сцені, то рано чи пізно вона має вистрілити. Тобто, такий, знову ж таки, контраст після цього, після цієї спогади, які лишилися в мене про прочитання цієї книги. Я пам'ятаю перші радянські вибори там до Верховної Ради Радянського Союзу, Верховних Рад цих радянських республік. Я тоді супроводжував там групу кувейтських військових, там шейхів, які прибули до такого найзанедбанішого регіону Радянського Союзу Туркменії, і були свідками такого торжества демократії, коли один кандидат всіх в цьому військовому нашому центрі підготовки ППОшників, якраз оці комплекси, яких нам сьогодні так не вистачає Україні. Для того, щоб конкуренція була між різними округами, ми мали там перемогти якийсь там дальневосточний, і тому нас о 4:30 підняли на ноги, щоб ми всі пішли і кинули один бюлетень в одну урну за одного кандидата. І ці кувейці мене перепитують, як такого керівника цієї групи військових перекладачів: а що це у вас за вибор? Де ж у вас можливість обирати? Людина, і там надрукували портрет, кандидатом був якраз цей парламент Туркменії, якраз генерал, начальник цього цьбового центру. І вони вивчають його біографію і кажуть, його обирають до Верховної Ради Туркменії. Але ж він тільки там рік тому, навіть менше, прибув до Туркменії. Він нікого тут не жив в Туркменії. Чому тут йому довіряють саме туркмени? Людині абсолютно без яких там туркменського коріння представляти їх в місцевому парламенті. Тобто це був такий виклик для мене, як для радянського пропагандиста, об'ясняти, який такий розгул демократії, пояснювати розгул демократії. Так от, повертаючись до все ж таки до сьогоднішньої ситуації, де це докорінно змінилося. Ця розстановка цих фігур на шаховій дошці, оскільки сьогодні вже зранку повністю призупинені всі рекламні бюджети демократичної партії, я думаю, що республіканці теж поміняють сьогодні наголос своїх рекламних меседжів, оскільки переобирається ж не тільки президенти, переобирається весь склад Палати представників, 1/3 Сенату, і акценти, які були розставлені в тих роликах, які знімалися буквально за останні тижні, за останні дні, тепер буде докорінно змінена, тобто має бути в демократів бажання відповідно уникнути будь-якого загострення цього протистояння, оскільки єдиний можливий вихід, висновок сьогодні з аналізу тієї ситуації, яка відбулася за останні години в Сполучених Штатах, там можна сперечатися, то що стосовно там конспірологічних різних теорій про цього замаху, але в одному всі абсолютно
погоджуються, що це призведе до подальшого розколу в американському суспільстві, подальшої поляризації, що, на жаль, не відповідає інтересам як самої Америки, а головне для нас і інтересам України, оскільки тоді українське питання воно відкочується на маргінес. І шанси в Трампа перемогти, вони, на жаль, теж відбуваються на перспективах допомоги Україні, оскільки ми ж бачили, що це протистояння всередині американського конгресу призвело до шестимісячної затримки допомоги Україні. Тобто, що тут тепер відбудеться з подальшою допомогою, це під великим питанням. Ну і, відповідно, треба зважити на те, що все ж таки доля цих виборів буде визначена в цих 7 swing states, так званих, да, штатах, які коливаються. Мені здається, в минулому нашому ефірі якраз казали, я тоді згадав, що Пенсільванія – це штат, від якого виділяється рекордна кількість. Ну, серед всіх 7 сьогодні штатів – це Невада, Аризона, Вісконсин, Мічиган, Північна Кароліна та Джорджія і Пенсільванія. Так от ці штати так званого, як правильно англійською, Rust Belt States, тобто країни іржавого поясу. Чому? Тому що традиційно ці штати, які знаходяться на захід від Нью-Йорку, це індустріальні райони, які постраждали після того, як, ну, змінилася взагалі ситуація на світових ринках. Великі підприємства стали переносити свої виробничі потужності за кордон, і велика кількість якраз безробітних, рекордна кількість безробіття була зареєстрована у всіх якраз штатах цього іржавого поясу, тому що традиційно є штати сині, яких прибічники демократів, червоні – це штати посередині якраз Сполучених Штатів, де абсолютна більшість республіканців. І, в принципі, вже сьогодні відомо, які штати серед цих синіх та червоних мають відповідний високий рівень підтримки того чи іншого кандидата. А ось в цих штатах, які коливаються, він різниця в відсотках підтримки, вона коливається в межах цього якраз, ну, цієї статистичної похибки 3%. Тому якраз Пенсільванія була країна, де проходив якраз у цей передвиборчий мітинг Трампа. Це штати, які разом з ще Мічиганом і Вісконсином, які мають в 19, якщо не помиляюсь, 16 то 15 голосів з колегії виборчиків. Тобто, на відміну від Аризони та Невади, припустимо, да, де там по 9, по 10 виборчиків, тут принципове значення має кожний голос. І, відповідно, в цих штатах і були сконцентровані за останні дні та тижні вся передвиборча діяльність і Трампа, і Байдена. І той факт, що сьогодні це відбулося в штаті Пенсільванія, на жаль, грає на руку тим, хто, ну, буде розкручувати це подалі, це протистояння, і, можливо, якраз і це буде мати принципове значення. Так-так. Так, друже, я буду відключати трошечки мікрофон, коли я говорю, то буду в тебе відключати, бо дуже йде ехо, пишуть тут глядачі. А я хочу з цього приводу висловити декілька своїх позицій, і потім тебе також дам тобі запитання. Отже, що хотів показати? Ну, я, по-перше за все, хотів би вам продемонструвати один відеосюжет, щоб ви так зрозуміли. Звичайно, він англійською мовою там про це говорить і так далі, але просто, щоб було легше зрозуміти, будь ласка, глядачі, гляньте. Це саме... Scharfschützen auf dem Dach. Зверніть увагу, на служба охорони сидить, виступає Трамп, і після цього звучить постріли, і для робота вже снайперів. Ну, чого я звернув увагу на цей момент? Справа в тому, що по багатьом заявам, значить, відстань від стрілка до сцени, де виступав Трамп, десь порядка там 150 метрів. Якраз це виходить, що, і як Трамп говорив, що його, ну, і ми бачили по фотографіях, що поранили в праве вухо, а отже і служба охорони, яка на даху снайпера сидять, теж знаходиться по праву сторону від Трампа. Я не можу зрозуміти, або в них проблеми з зором, щоб за 150 метрів не бачити стрілка, мається на увазі снайпера там чи кого там. Оце от один нюанс. Я звернув на нього увагу, можливо, це стане предметом розслідування колись, і ми дізнаємося цю таку таємничку. Але я також зараз хочу вивести декілька картинок і прокоментувати їх. Значить, отже, ми всі розуміємо, що, звичайно, політтехнологи в контексті виборчих перегонів Трампа зіграють на цьому дуже серйозно. Ну, ми це розуміємо, і ні для кого це не секрет. На превеликий жаль, світ є дуже циничним. Оця от фотографія, вона вже облетіла дуже багато ресурсів і так далі. Тобто це стійкість Америки, Трамп, кулак і так далі.
І, звичайно, якщо Трампу вдасться, скажімо так, зіграти дві ролі. Одна роль для тих, хто любить допомагати жертвам, тобто одна роль зіграти жертву нападу, а друга роль показати стійкість і незламність, звичайно, для виборця ця емоція буде працювати. Чому я звернув увагу на цю емоцію? Я на неї звернув увагу в контексті інших заяв, і це не пов'язано з Трампом і Америкою. А саме, ну давайте подивимось фотографії і зрозумієте, що Ігор Лапін має на увазі. Я пережив щонайменше 5 замахів на своє життя, сказав Зеленський в 23-му році. Газета «Слово і діло», до речі, є такий відомий Гладких, знаєш, да? Він дуже так любить фейки вкидувати, але тим не менше Зеленський пережив більш ніж 12 замахів. Посилаючись на «Індепендент», не знаю, звідки вони це взяли, але це було в 23-му році. Повертаємося, те ж саме «Слово і діло» в 23-му році – 5 замахів. Далі. Замахів на Зеленського вже було більше десятка, сказав Подоляк. Далі. Я зараз поясню, чого. Ну і знову ж таки, факти. Скільки разів Росія чинила замахи на Зеленського, президент Володимир Зеленський каже, що було понад 10 замахів. 5, 10, 12. Я не міг обійти стороною ще одну заяву від Ілона Маска, який сказав, що за останніх 8 місяців, і це він сказав буквально сьогодні, на нього було вже 2 замахи. Я не знаю, в яку сторону запихувати це все, але мені здається, що на таких емоціях, як замах на життя людини, намагаються зіграти і здобути дивіденди всі. Так от, в мене до тебе питання з точки зору, ну, можливо, так, більш політтехнологічної, а можливо, і все-таки життєвого досвіду. Так зіграти на емоціях – це є, з їхньої сторони, цинічною брехнею? Чи все-таки це правда і просто їм хочеться поділитися? Єдине, що не порахували, скільки було замахів, якщо ми говоримо про Зеленського. Про замахи на Ілона Маска я не знаю, тут не можу коментувати, але чомусь таке складається враження, що люди, в яких є якісь проблеми, вони грають саме на такі емоції. Це зараз не про Трампа, а взагалі про емоції і підхід населення до цих емоцій. От таке в мене до тебе запитання, саме в цьому контексті вже без Трампа. Будь ласка, якщо можеш, скажи свою думку. Ну, щодо замахів на Зеленського, я нагадую, що... Рік тому колишній вже на той час прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет дав дуже розлоге таке інтерв'ю на там на 5 годин, якому, зокрема, дуже детально зупинився на своїх перемовинах з Путіним, на своїх посередницьких послугах, оскільки, як ми дізналися потім з цих протоколів Стамбульських договорів, в якості гаранта нашої безпеки, там чомусь був згаданий Ізраїль. Це саме данина була такій ролі, яку відігравав тоді Ефраїм Беннет в цих Нафталі, верніше, Беннет в цих перемовинах. Він дуже там детально розповідає, як він готував там 17 чи там 18 різних варіантів оцих протоколів, які потім були там парафовані вже в Стамбулі, як він поїхав, порушуючи там норми суботи, оскільки він такий правовірний іудей, але порушив обмеження суботнього дня, полетів до Москви і там в Кремлі декілька годин намагався якось достукатися до Путіна, але, як він сам казав, Путін так зневажливо відкинув всі ці там 100 з цих варіантів чернеток всіх майбутніх стамбульських протоколів, чи там парафованих, чи не парафованих, там українською стороною, так досі там суперечки точиться стосовно цього. Але головне, чого він добивався від Путіна, це його зобов'язання не вбивати Зеленського. Тобто і він двічі чи тричі перепитав Путіна, так ви точно даєте таке зобов'язання, що не будете вбивати? І перше, що він зробив, вже виїхавши за мури кремлівські, він сам про це розповідає, їхав там до літака в Шереметьєво і понабрав там WhatsApp Зеленського і заспокоїв його. Не хвилюйся, Володя, Путін тебе не буде вбивати. І як він сам стверджується, так, ну, пишається тим, що він таку відіграв визначну роль, оскільки, каже, саме після нашої розмови, буквально в ту саму ніч, Зеленський перший раз вийшов з бункера, і ми пам'ятаємо це фото, там на Банковій, коли вони сфотографувалися, тоді там вже з'явився нарешті в інформаційному просторі там і Єрмак, і Подоляк, і вони там з кимось, я вже не пам'ятаю, з Арестовичем, мені здається, теж фотографуються в темряві на Банковій. І ось Нафталі Беннет сказав, я зупинив всі спроби замахів. І Зеленський, верніше не він, а його там команда стверджувала, що бачили якісь там диверсійні групи, від яких вони там відстрілювалися. Ну, і я вже згадував, що в мене
квартира на інститутській з одного боку, банковий і офіс на розі там Лютеранської і Шовковичної з іншого боку банкової вулиці. Вона ж коротенька. Тобто і ніхто з моїх, ні я, ніхто з моїх сусідів не чув там жодного пострілу, ніяких там ніхто не відстрілювався, ніяких диверсійних груп. Мало того, там стояли купа там цієї бронетехніки, яку так, ну, не просто було б так пройти і подолати цей спротив там бійців, які там десятки перебували в той самий час, чи цілодобово. Так от, більше того, там нещодавно ця книжка вже була перекладена вже частина її «The Last Politician», «Останній політик» про Байдена, в якій в одній з глав якраз йдеться про те, що коли Зеленський стверджував, що мені пропонували виїхати з України, і він сказав, що мені не потрібна таксі, мені потрібна зброя. Так от, так дуже обережно, але співрозмовники, автори цієї книги в Білому домі сказали, що нічого подібного не було. Ніхто йому не пропонував ніяке таксі, але коли він це вже сказав, ну, то не хотіли вже спростовувати, що така красива легенда, нехай вона лишається вже там, ну, на совісті українського президента, якщо він таке заявив. Тобто вони це не спростовували, але нічого подібного не було, ніхто йому ніякого таксі не пропонував. Зрозуміло, друже. Я тут ще хочу додати, що от мене складається враження, що за цими вже, ну, можливо, там і були якісь справжні інформації щодо замахів, які готуються на Зеленську. Я зараз, звичайно, розумію, що Росія – це країна-терорист. І цього скидувати з рахунки, звичайно, теж не можна. Але останнім часом навколо замахів на Зеленського така точиться така боротьба, хто ж більше замахів розкриє. Таке враження, що якщо ти хочеш попасти на прийом до Зеленського, а він, ми знаємо, що фільтрація відвідувачів проходить через Єрмака, ну то треба придумати якийсь замах. Да? Тобто, опа, СБУ розкрило там черговий замах. Нещодавно ми бачили там підготовка теракту, там затримали там всіх трьох головорізів, чи там двох з половиною, я навіть не знаю. Або там виходить Буданов, каже, от ми там знаємо, що готується замах, ну треба попасти або показати свою значимість, або відмітити когось з агентів, що от він внедрений там і так далі, ми тут провели спецоперацію. Бо, чесно кажучи, от за такими речами, якраз коли вони не можуть оприділитися, так скільки було, 5, 10, 12 чи 15, як Зеленський каже, або хто їх там рахує? Тобто, чесно, така буденна справа. Ну, я не думаю, що якби реалістичність була би дійсно такою буденною, ну, не знаю, рай же для мучеників, а не для придурків. Ми ж, вроді би, як-то хочемо попасти в рай, а не бути ідіотами на святі ідіотизму. Ну, але, тим не менше, люди люблять, скажімо так, таких, хто є, так би мовити, жертва, щоб її підтримати і так далі. Ну, такі в мене думки з цього приводу, по тим замахам. Якщо маєш щось додати, то додав, будь ласка. Єдине, що я попрошу глядачів зараз, саме зараз підписатися на ресурси Дмитра Чекалкіна, на наш з вами YouTube-канал, звичайно, на блогер Клуб Сенс. І будьте ласкаві, підтримайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, а якщо ще у вас ще щось є можливість, то, будь ласка, Buy Me a Coffee є, і в описі до відео є посилання на Монобанк та PayPal. Звичайно, телеграм-канал Зола, який я веду особисто, також можете підписуватися. Ну, а телеграм-канал Дмитра Чекалкіна, я кажу, це є така стрічка, де дуже багато цікавого. Тому я теж вас агітую підписатися. Отже, друже, то як ти вважаєш, ця теорія з приводу попасти на прийом до Зеленського, розказати йому про черговий замах, має право на життя? Ну, дійсно, ти ж правильно розставив акценти, да, що намагаються такий статус мученика не тільки там Трампу, але й Зеленському створити, да, що ось він страждає від цих численних замахів. Ну, я б не грався такими речами, насправді, тому що вони девальвують, знаєш, як в тій казці про вовка і хлопчика, який гукав там на допомогу, там вовки, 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 а потім, коли справді прибули вовки, то не було кого кому його захищати. Тим більше, що Буданов теж так, з-поміж іншого, сказав, що, ну, і там було два замахи на Путіна. Навіщо взагалі такі, про такі речі казати в ефірі, взагалі в інформаційному просторі? Нагадаю, що ізраїльські керівники ізраїльського Мосаду тільки тоді дозволяють собі коментувати якісь подібні речі, коли там вже термін таємниченості там 40 років витік. І тоді вони можуть, там вже ветерани, нещодавно там найстаріший там керівник Мосаду, якого майже 100 років, він там розповідав подробиці, ну, тієї самої операції по знищенню тих, хто був долучений до теракту в Мюнхені. Через там 40 років тільки почали і деталі розповідати. Навіщо Буданову, знову ж таки, ось такий свій статус підтверджувати найбалакучішого такого розвідника в світі, тому що він дав таку кількість інтерв'ю, яку не дали керівники всіх світових розвідок, ну, провідних країн за останні там 50 років. Тобто, коли ж нього вистачає часу взагалі займатися своїми обов'язками, якщо він весь час роздає інтерв'ю
інтерв'ю і обіцяє абсолютно відірвані від реальності речі, там про каву в Ялті, там про якісь там концерти, про те, що справа там 2-3 місяців, чи там, ну, знов ж таки, перейняв такі лаври в цього Арестовича свого часу, да, той, коли він позбавився такої трибуни, то почав його підтримувати в тому такому, ну, окозамилюванні Буданов, що абсолютно, ну, недоречно для керівника розвідувальної служби. Якщо ти так, щось з інтернетом, ти, Дмитра? Не зовсім. Так, так. Пропадає. Тільки зависла. Угу. Ну, тобто, недоречно взагалі цю тему коментувати керівникам української розвідки. Я би утримався тут. Краще приділити увагу тому, щоб якісь превентивні заходи провести, да, для того, щоб убезпечити українське політичне керівництво. Але, на мою думку, взагалі-то, ну, якісь реальні спроби вбивства українського президента для Путіна, вони, ну, нелогічні, тому що це відповідним чином відбивалося б і на його статусі можливої жертви подібних замахів. Якщо ти дозволяєш своїм спецслужбам провести вбивство керівника іншої держави, то, відповідно, це дає карт-бланш і іншим структурам активніше використовувати проти тебе подібні засоби. Тому я не думаю, що це насправді на порядку денному сьогодні Путіна. А головне, що, на жаль, ми маємо серйозні підстави там підозрювати в тому, що все сьогоднішнє оточення президента Зеленського — це люди так чи інакше з таким проросійським минулим, це колишні активісти чи там співробітники проросійських тут структур, проросійських партій, і великі сумніви стосовно того, насправді, які їхні справжні мотиви, чи власне там збагачення, чи все ж таки інтереси держави. Ну, я з приводу Путіна можу лише відповісти таким невеликим жартом, про який тільки що написав один з дописувачів. Я прочитаю старий анекдот, ну, я тільки це його перефразую по відношенню до Путіна. Отже, один із шпигунів промазав, стріляючи в Путіна на параді. Ну, і його питають, як же ти не поцілив? Та як тут, каже, поцілиш, коли весь натовп хапає за гвинтівку і кричить «дай пальнути». Ну, десь так. От. Але дуже, я би, звичайно, хотів би ще сказати зараз одну тезу і показати фотографію, вивести на екран, як відреагувала російська пропаганда і російська методичка. А саме в цій історії, так, щось я бачу, десь Дмитро відлучився, а саме російська методичка зіграла таким чином, що вони почали розповідати нам, як вони мстять за Трампа, підписувати снаряди, ну і, звичайно, це все витворяти. Да? Тобто російська методичка працює, росіяни не цураються використати будь-який момент, будь-який елемент для своєї пропаганди. Тому така історія. Так, Дмитро до нас повернувся. Дмитре, значить, ну, як ти вважаєш, ця методичка буде працювати далі, чи вона схлопнеться дуже швидко? Ну, нібито шукати український слід в замаху на Трампа. Ну, так, от так от. Ну, я вже неодноразово згадував, хто були тими політтехнологами Трампа, які якраз використовували такі меседжі, які максимально розколюють і поляризують американське суспільство. Це ті, хто був свого часу на зарплаті в російського олігарха Дерипаски, і при посередництві якраз мого колишнього там однокашника, він навіть там цікаво, да, закінчував цей факультет спецпропаганди, мені здається, в ті роки, коли я там викладав, правда, не профільні дисципліни, да, викладав там арабську мову і іврит. Так от, такий Костянтин Килимник, на якого американські відповідні органи, там ФБР, мені здається, оголосила премію в $250,000 за будь-яку інформацію, яка призведе до його арешту, він якраз за гроші Дерипаски був куратором цих проєктів Манафорта і Роджерда Стоуна, які не тільки українське суспільство поляризували своїми меседжами, да, сьогодні вже згадували, що це саме їхні були там політтехнологічні витівки, коли там вони інспірували ці напади на Шуфрича і потім розкручували це, да, що ось дивіться, яке криваве протистояння тут всередині України, да, продовжували ці тези про громадянську війну в Україні. Тобто ці люди були засуджені свого часу в Сполучених Штатах, потім там отримали помилування від Трампа вже після його обрання, засуджені саме за співпрацю з російськими органами по подальшій там поляризації, розколу американського суспільства. Нагадаю, що це була теорія якраз цього Роджерда Стоуна, він відслідковував ті твіти Трампа, які призводили до максимальної там поляризації коментарів, і вимагав від Трампа саме
в цьому напрямку координувати там і коригувати свою політичну активність, там коли побачили, що там його твіти про те, що в нього є сумніви, чи справді Обама мав право займати президентську посаду, оскільки начебто він не народився в Сполучених Штатах, не було тоді знайдено оригінал його свідоцтва про народження на Гаваях, і вони побачили, що цей твіт отримав там рекордну кількість лайків та коментарів, і кажуть, о, давай продовжувати бити в цю саму больову точку, і впродовж там декількох місяців Трамп щодня, він же, як відомо, був абсолютним рекордсменом по кількості таких маніпулятивних тверджень в історії світової політики, тому що за період там 4-річного свого перебування на посаді президента він 20 тисяч разів припустився цих брехливих або маніпулятивних тверджень, тобто з швидкістю 12 разів на день він брехав або маніпулював свідомістю американських громадян. І це якраз яскравий приклад до того, як було знайдено, зрештою, там в яких там архівах оригінальне свідоцтво про народження Барака Обами, що він народився там на Гаваях. До того Трамп щодня продовжував цю больову точку бити. Тобто, і саме ця концепція якраз цього Роджера Стоуна і Пола Манафорта, вона і полягала в тому, що здобути очки для Трампа, можливо, максимально розкручуючи цей маховик обопільної ненависті. І це досягло своєї кульмінації 6 січня 2020 року, коли цілий натовп прибічників Трампа почав штурмувати американський конгрес. Тобто і сьогодні якраз найбільша небезпека полягає в тому, що подальше оці розпалення внутрішніх протиріч після цього замаху може призвести до реальних подій таких от громадянської війни, про що мріють російські політтехнологи. Ну, я можу тут лише на завершення цієї теми про Трампа, тому що вважаю, що вона в нас одна з головних, але ми маємо ще багато що обговорити. Я можу лише на завершення додати, що суд Сполучених Штатів Америки прийняв рішення, що Трамп має абсолютний імунітет на той момент, коли він виконував повноваження президента. Ну, і тобто є людиною, яку не можна засуджувати. Одна із суддів написала свою окрему думку. Я зараз не, це не цитата, але десь в такому сенсі, що це дуже жахлива ситуація для історії Америки, тому що якщо ми говоримо про абсолютний імунітет президента, то вбивство конкурента це теж є імунітетом. І тому це є неприйнятним. Тобто, ну, вона не погодилася, скажімо, написала окрему думку, те, що має право зробити суддя, але дуже багато фахівців, юристів якраз саме на цьому наголошують, що абсолютний імунітет, тобто право на все, для президента є неприйнятним в умовах вищого права, право свободи, право на життя, ну і так далі. Тобто, ну, так виходить така історія, що позбавлення життя іншої людини є імунітетом для діючого президента, якщо він такий злочин чинить. Ну, тобто, це якийсь абсурд. Або якщо він дасть наказ на знищення людини, це теж є імунітетом, наприклад, і так далі.